Пане Ігоре, що ви сьогодні бачите на полі бою? Тому що Залужний назвав такі найгарячіші напрямки: це Куп'янський, Авдіївський, Мар'їнський. Звісно, сподіваємося на якісь певні перспективи сьогодні і на лівобережжі Херсонщини, тому що дуже багато таких загадок і різних припущень навколо того напрямку. Але так, бачимо, що в Росії є ресурси, бачимо, що вони пробують наступати на багатьох напрямках. Що ви бачите? Яка сьогодні картина? Нам складно, їм складно, що далі? Ви бачите якийсь рух? Ну, давайте говорити відверто, на момент повномасштабного вторгнення, по деяким оцінкам, було 170 особового складу, 170 тисяч, десь там, по деяким оцінкам, до 250 тисяч. Ну, ми вже бачимо більше, як 300 тисяч забаранених їх, тобто вони вже цих 300 поновили, правда? На сьогоднішній день, по деяким оцінкам, більше, як 400 тисяч на території України. Ну, це серйозна загроза для нас і так далі. На що я бачу? Я бачу, що на плечах тих, хто ламанувся в воєнкомати в 22-му році, в лютому місяці, цю війну ми не доїдемо. Тотальний провал мобілізації пов'язаний лише з відсутністю емоцій і страху в людей, яких розслабили єдиним марафоном, цими реляціями на 2-3 неділі, дембіль в маю, там, в Ялті, в Криму інтерв'ю влітку і так далі. Цим всім розслабили тил, і тепер сьогодні жирний тил живе своїм життям, військові живуть своїм життям, а це все зшиває між собою оця тоненька ниточка, яка складається з волонтерів. Ну, це вони зробили це разом. Тепер, якщо ми повертаємося до фронту, Авдіївка, так, там зосереджено досить велика кількість росіян, тому що прийняте політичне рішення. Якщо почитати російські телеграм-канали і от цих всіх ура-патріотів російських мається на увазі, то там фактично прив'язано все до того, що впаде Авдіївка, упаде київський режим. Ну, в них це прив'язано, так само, як в свій час було там про Бахмут, точно та сама історія, тобто політичне рішення є. За політичним рішенням Путіну все рівно, скільки загине росіян, бо ціна людського життя в Росії набагато дешевша, ніж танка. Ну, от і все. Тобто він буде класти батальйонами, полками, дивізіями, але він не відступить від того політичного рішення, тому вони будуть тиснути. Для того, щоб сильніше тиснути на Авдіївці, вони невеличку частину військ перекинули з Лиманського напрямку. В той же час Куп'янськ, ну, правильно сказали, ну, Залужний сказав правильно, і ми всі знаємо, і по повідомленням, і по всьому. Куп'янський напрямок для них є дуже пріоритетним, тому що і можливим тільки за того, що вони вважають, що в них дуже коротке логістичне плече, бо до Росії там недалеко, і вони мають можливості постачати постійно свіже все, що їм треба, робити ротацію і так далі. Тому Куп'янський напрямок зберігається під загрозою. Єдине, що мене радує, що ми там на висотах, а вони в низинах. Ну, Богу дякувати, хай повзуть. Ну, а що робити? Нам все рівно ж свою роботу робити. Далі, південь. Південь тяжко. Південь виконує свою місію, ми вгризлися в другу лінію так званої бетонної оборони Суровікіна і розширяємо цей плацдарм, закріпляючись там на тих рубежах, стягуючи на себе дуже великі сили росіян, якими вони контратакують. Ну, про це говорять і наші партизани, є дуже багато повідомлень, я не буду це коментувати по одній простій причині, бо воно не для телебачення. Але дійсно стягнули туди багато кількість військ, і це дало можливість нам закріпитися в певній мірі на, якщо не помиляюсь, 4 плацдармах, ну, як називають, 4 плацдарма таких невеличких, от, але мається на увазі закріпитися на лівому березі. Я коментувати це, вибачте, не буду, бо боюся, що скажу більше, ніж можна, а я не знаю, скільки можна. Така історія, в мене дуже багато побратимів на тих ділянках, тому я скажу так, стриманий оптимізм. От, хлопцям удачі, от, і це дуже сильно зараз тріпає нерви тим, хто пішов рятувати лінію Суровікіна. І це дуже добре, що це тріпає нерви росіянам, які рятують лінію Суровікіна. Ну, я так скажу стримано, на тому поставимо 3 крапки. Ну, це якщо коротенько по всім фронтам. Значить, для нас Авдіївка теж важлива, звичайно, тому що це, так би мовити, ворота в Донецьк. Але я хочу сказати, якщо не будемо робити другий, третій ешелон оборони всередині міста і будемо надіятись лише те, що росіяни тими клинами не проб'ють нашу логістику, це дуже фігова історія, а я бачу, що там кінь не валявся, там ніхто нічого не копає. Ну, тобто як? Солдати купають, днем вони стріляють, вночі купають, а потім наоборот, міняються місцями. Ну, це фігня. Там мають працювати військово-цивільні адміністрації, має працювати техніка. Так я розумію, що прострілюється ситуація вже десь там на 7 кілометрів. Цей перешийок дуже вузький. Є ризики, дуже великі ризики для росіян. Вони будуть перти на Коксохів.
І як тільки вони туди зайдуть, у нас виходить дуже тонка горловина для фактично, ну, для переміщення особового складу на інші рубежі, залишаючи Авдіївку, мається на увазі. Лінія оборони Авдіївки широка, крепка, але я не бачу їх там 3-4. Ну, це я кажу просто, що я їх не бачу. Може, то добре, може, їх там замаскирували, я ж не знаю. Але в Бахмуті такої маскировки не було. Не було таких ліній, як виходила брехлива Ганна Маляр, розповідаючи нам, що в Бахмуті так нарили, так накопали. Не було, кінь не валявся. Я там воював, і, як то кажуть, навіть живе інтерв'ю ще при житті Да Вінчі, яке давав він Бутусову. Вони ходили по тому полю, по якому я теж ходив. І він казав: дивіться, тут скоро буде фронт, а тут ніхто нічого не риє. Ну, тому військово-цивільні адміністрації ні халєри не роблять. І їх треба заточувати під в підпорядкування комендантів міст, містечок, ті, які здійснюють оборону, безпосередню оборону тих чи інших рубежів. Якщо ми цього не зробимо, ну, що я скажу? Я скажу, що будемо нести знову втрати. Якщо, а для цього, щоб це зробити, ну, як мінімум, треба ввести стан війни в Україні і заточити все під ставку Верховного Головнокомандувача. Зеленському це не загрожує, він буде керувати всіма процесами. Але далі все заточується в підпорядкування військових. І тут це було би нормально. Але вони цього не роблять. Бо ж асфальт, бо ж треба ж похоронити децентралізацію, забравши ПДФО. До речі, ПДФО ж не пішло в Міністерство оборони. Фінансування Міністерства оборони, якщо не помиляюсь, на 24 рік мінус 6% від того, що було в 23-му році. От вам забрали ПДФО. А відправили це куди? Мінстратег Камишину. І відправили ще там частину на спецсвязь. Тобто, спецсвязь, до речі, раніше навіть і не було розпорядником державних коштів. Ну, тобто, не на Міністерство оборони вони кинули гроші, ті, які забрали в місцевих громад. От вам все, що потрібно знати про воєнний стан і про стан війни. Яка різниця? От різниця саме в цьому. Тимчасно бачимо якісь такі не зовсім прийомні процеси у Сполучених Штатах Америки. Зокрема, от заявляє Джейк Саліван, що брак фінансування з боку штатів вже вплинув на здатність України себе захищати. Ось що тут робити? Де недопрацювання? З якого боку треба тиснути, просити? Я навіть не знаю, що робити. Чи, власне, швидше виготовляти і робити своє? Ну, швидше виготовляти і робити своє. Ну, нам же ж прозвітували, що ми вже снаряди виготовляємо. Ми вже виготовили снарядів, їх хватить аж на один день бою. Це я вам просто кажу з того, щоб не здавати державної таємниці. Мало того, якість цих снарядів дуже фігова. Кажу вам, доповідаю з голосу, тому що вони використовують стандарти якогось 42-го року на певних виробництвах. Я не кажу за все, але просто кажу, що хтось всім дурням сказав, що снаряд з чугуна, що це тема. Ні, це не тема, його поражаючі свойства набагато менші. Це з того, що я знаю. Що стосується взагалі, що своє робити? Звичайно, треба перестати кошмарити свого виробника, перестати кошмарити наш КБ «Луч» за допомогою Держаудитслужби, перестати кошмарити, закривати військові підприємства, перестати кошмарити мерів городів. Наприклад, я знаю, що зараз кошмарять Житомирського за те, що на початку війни, коли йшли, коли керівництво країни було в одному місці, в бункері, назвемо це так, от, вояки попросили підтопити трохи дамбу, відкрити, ну, щоб підтопити територію, щоб було тяжче йти, переміщатися. Ну, тепер прибігло ДБР з кримінальними провадженнями про екологічні збитки на 200 мільйонів. Ну, от і все. Ну, тобто, ще раз, що робити? Ну, з цим трешом ми не довоюємо. От я просто кажу, коли мені кажуть, то що ти предлагаєш, вибори? Ні, вибори не можна робити. Вибори робити не можна під час війни. Легітимізувати їх ще на 5 років – це зрада тих, хто зараз в окопах фігачить. От і все. А що робити? Треба дати їм зрозуміти, що потрібно міняти те, що ці вибрані посади напризначали. Тобто армію чиновників. Бо саме корупційні потічки формуються чиновниками, а не депутатами Верховної Ради. Це вже споживачі, кінцеві споживачі, скажімо так. Ну, я, звичайно, не хочу всіх звинувачувати, але ми говоримо зараз про моношашечок, про слуг народу, які своїми одноголосним одобрям легітимізували цей треш. Ну, я в Сполучених Штатах тривожні сигнали. Ну, поїхав же ж Єрмак, ну, все, от вам тривожні сигнали. Ви його ще відправте в Британію, ще звідти почуємо тривожний сигнал. Де воно тільки не буде їздити, ще раз наголошую, оманські зустрічі нам боком будуть вилазити ще довго. Організатором оманських зустрічей був не Ігор Лапін і не ви, правда? А ми знаємо, хто був. Тому така історія. Фінансування, ну, звичайно, якщо буде зменшуватись фінансування Сполучених Штатів, нам треба розганяти інформаційну політику і намагатися дати зрозуміти європейським партнерам, що зараз їхня черга нам помагати, тому що війна дійсно в Європі. Я вітаю заяви Німеччини, які сказали, що вдвічі збільшать і так далі. Тобто це все, звичайно, не рятує нас,
ми бачимо, що обіцяний мільйон снарядів нам не надійде, тому що виробництва не розкрилися, західних партнерів наших не розвинулися до такої степені, щоб нам дати той мільйон снарядів. В той час, як мільйон снарядів Росія на раз-два з Північної Кореї вже отримала. Ну така війна. Недолуге керівництво державою, воно буде призводити до більших жертв серед патріотів України. Ні, жирний тил жертвувати не буде нічим. Вони в охо з пресом бабла будуть розказувати ментам, як надо жити. А, до речі, можу вам ексклюзивчика підкинути. Ви, може, не знаєте ще. Ми побудували такі, побудували поліцейську державу. Ви знаєте, що зараз по всім райміськвідділкам, облвідділкам розіслали лист? Зареєстрували «Слуги народу» законопроект, не пам'ятаю номер, ну пригадаю, там 100-6209, щось таке. Зареєстрували законопроект про те, щоб, ну я зараз так коротко скажу, щоб правоохоронців відправити на передову. Ну не всіх, а там в межах, ну так як сказали керівники, показуючи цей лист своїм підлеглим, що 30% з вас поїде на фронт, тому давайте нам показники. Ви собі уявляєте, що зараз будуть чутити мінти? В тилу. Ми будемо бачити і підкинуті наркотики, ми будемо бачити такі показники, що ми всі офігеємо. Бо ж не хочеться їхати на фронт, треба ж показати свою значимість, необхідність в тилу. Ну от і все, ДБР буде робити все, що скажуть політики, тому що їм не хочеться їхати на передову, а зарплата в ДБРі, якщо не помиляюсь, більше 80 тисяч. Ну, там робили дослідження, я вже зараз боюсь наговорити, ну, не така, як на передовій, але майже, що мало з чим відрізняється. Така історія. В той же час ми пам'ятаємо, в минулому році «Слуга народу» Яцьків, по-моєму, да, робила слідчу комісію ТСК, і вони, значить, перевіряли кількість справ, які порушила ДБР, ну і далі по тексту. Із них, значить, з 4000 справ, 3000 проти військових. Це я вам розповідаю про те, з чим ми стикатимемося в 24-му році. І зараз вся от ця от братія міліцейська на ушах, бо в цьому законопроєкті передбачається, що вони мають йти на фронт, а отже бронь буде вирішувати начальник. Ви розумієте, це значить поток бабла? Ну як, не хочеться ж на війну їхати. Всі ж студентами не можуть стати. Ну все, значить буде поток бабла або сфабрикованих кримінальних проваджень для, щоб показати свою значимість, що він дуже сильно хорошо працює, ну щоб отримати ту бронь. Ну тому така історія, от вам, будь ласочка. Це вже факт на ліцо, все одно, що на рило. Десь так.